Вітаю вас! В ефірі телеканалу НТК, як завжди у цій порі, програма «Формула здоров'я». Здоров'я – найцінніший скарб людини. Хворобу набагато простіше попередити, ніж потім лікувати. Сподіваюсь, що програма «Формула здоров'я» стане вам у пригоді. Зазвичай кашель у дитини є симптомом застудних захворювань, але іноді він може свідчити про більш серйозні хвороби. Розглянемо випадки, коли батькам варто звернути особливу увагу на стан здоров'я дитини. Осінньо-зимовий період більш частішим зверненням до лікаря-педіатра чи до лікаря-терапевта є дітки і дорослі із скаргами на кашель. Напевно, що 80% звернень до лікаря-педіатра – це є все-таки симптом кашель. Часто батьки звертаються з тим, що кашель у дитини буває частий чи нечастий, він є неподоподібний, чи це просто покашлювання, він може бути сухий чи вологий, більше частіше вночі чи зранку. Якщо говорити про кашель, то кашель – це є рефлекторний процес, це ніби рефлекс, який є основною захисною властивістю дихальних шляхів внаслідок видалення чи попадання в дихальні шляхи зовні диму, пилу, холодного повітря чи гарячого повітря, чужорідних частин, а також слизу. Дитина лягає спати із закладеним носиком, але при цьому спокійно спить протягом кількох годин. Несподівано, серед ночі, ви чуєте звуки, що нагадують гавкіт. Ви заходите в кімнату дитини і бачите, як вона із труднощами намагається відновити дихання. Які можливі причини? Кашель часто має різний характер. Найчастіше, бо в даний період року буває так званий гавкаючий кашель. Що ж таке гавкаючий кашель? Інколи батьки приходять з такими скаргами, що дитинка вечором лягає спати, закладений дещо носик, все інше в порядку. І тут серед ночі мати чує, як починається такий гавкіт, називається гавкаючий кашель, дитина різко хрипає голос, і розвивається таке захворювання, яке називається гострий стенозуючий ларинготрахеїд. Ларинготрахеїд – то є набряк гортані і трахеї, особливо голосових зв'язок голосового апарату. В такому випадку основними симптомами і будуть гавкаючий кашель, охриплість голосу та шумне дихання, розвивається задишка також. Основним таким етапом допомоги дитинці вдома – це є доступ свіжого повітря і негайна невідкладна медична допомога, тобто звертатися в медичні заклади. Часто кашель буває симптомом, напевно, найчастіше симптомом гострих респіраторних вірусних інфекцій. Коли ми бачимо, що в нашої дитинки є підвищення температури тіла, нежить і легке покашлювання, це є ознака гострої респіраторної вірусної інфекції, плюс інколи може бути, частіше, звичайно, це є підвищення температури тіла. Температура тіла може бути від субфебрильної такої 37 до фебрильних цифр 39-40 градусів Цельсія. Кашель при цьому буде такий покашлювання легке, або просто, як і звичайний кашель, починається із сухого. Чому ж виникає таке покашлювання або легкий сухий кашель? За рахунок того, що у дитинки розвивається таке явище, яке називається запалення глотки, то є фарингіт. Ми відчуваємо ніби першіння в горлі, ми дорослі можемо того розібратися, то першить нібито в горлі, дитинка вона покашлює. За рахунок цього першіння в горлі і явище фарингіту, це є ознаки гострої респіраторної вірусної інфекції. Ймовірні причини сухого кашлю у дитини – реакція на інфекції на самому початку захворювання, потрапляння в організм алергену або інших подразників, наприклад, пилу чи диму, які практично не викликають утворення слизу. Як і в ситуації з вологим кашлем, використовуйте сольові розчини для зволоження слизової та пропонуйте дитині побільше рідини. Дуже важливо знайти причину сухого кашлю. Часто ми зустрічаємося із кашлем, який буває він сухого характеру. Коли дитинка нібито вдень зранку майже не кашляє, але вночі починається такий сухий, нападоподібний, інколи називають його ще приступ-подібний кашель, який триває на протязі 15-20 хвилин і закінчується так званим репризом, таким глибоким шумним вдохом. Коли дитина кашляє, на фоні йде такий реприз. Але зазвичай воно проявляється так. Спочатку висока температура,
нежить, легке покашлювання, потім легке покашлювання переходить на такі нічні приступи кашлю на протязі 10-15 хвилин. Якщо це триває більше 70 днів, обов'язково задуматися про те, що у дитинки може розвинутися така інфекційна патологія, яка називається кашлюк. Дуже часто причиною сухого кашлю є гострі обструктивні бронхіти, а також бронхіальні астми. Якщо ми бачимо, що у дитинки так зване є вісінг дихання, коли при кашлю або глибокому вдосі ми відчуваємо свист, це є ознака перша гострого обструктивного бронхіту. При огляді, звичайно, ми там будемо бачити певні медичні, об'єктивні огляд, будемо бачити зміни оскультативно у легенях. Спочатку тільки, якщо це є перший приступ, то, звичайно, то буде як гострий обструктивний бронхіт, але якщо ці приступи повторюються більше 3 тижнів, згідно такої даних міжнародних та Всесвітньої організації охорони здоров'я і Міжнародного дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, де були проведені дослідження, якщо кашель триває сухий, близько 3 тижнів і більше, треба задуматись про те, що у дитини може бути бронхіальна астма, інколи навіть туберкульоз. Вологий або мокрий кашель у дитини. Зазвичай він викликаний стіканням рідкого слизу по задній стінці горла. Найімовірніші причини вологого кашлю – інфекції, застуда, синусит та інші захворювання дихальних шляхів. Якщо говорити про кашель вологий, звичайно, ми знаємо, що кашель починається з сухого, переходить він у вологий. Вологий кашель – це є виділення, так як ми говорили, що кашель – то є захисний рефлекс організму, це виділення слизу із дихальних шляхів. Спочатку той слиз є у верхніх дихальних шляхах, коли він є в гортані, в трахеї, то він відкашлюється і немає ніяких серйозних ускладнень, тому що починається воно як звичайний гострий риносинусит, коли дитина закладений носик, є нежить, є покашлювання, згодом той слиз тікає по задній стінці глотки, дитина починає кашляти волого, тобто вона відкашлює. Не завжди той кашель є такий прям дуже сильно продуктивним, тому що інколи буває кашель малопродуктивний, сильно продуктивний. Коли ми бачимо, що дитинка кашляє, до кінця його може той слиз викашляти. Коли продуктивний, дитина відкашлює всю мокроту до кінця. Ознаками вологого продуктивний кашель, коли виникає, і є зміни в загальному стані дитини, вона є в'яла, відмовляється від їжі, відмовляється вживання рідини, підвищення температури тіла. Можна думати про те, що звертатися до лікаря, але причиною може бути гострий бронхіт, а ще гірше може бути гостра пневмонія, це є запалення легень. Пневмонія – це вона поділяється на госпітальну і негоспітальну, коли вона виникає в межах, якщо дитинка перебуває на протязі 72 годин в лікарні, вона називається госпітальною, тобто збудник якийсь є внутрішня лікарняна інфекція. Якщо це виникло вдома, вона є негоспітальною. Причини пневмонії можуть бути різні. Пневмонія може бути як вірусної та бактеріальної етіології. Останній період, саме оцей осінньо-зимовий, в даному нашому році 2018-му, більше переважають вірусні пневмонії, яких основними симптомами їх є температура, інколи легке покашлювання і більше ознаків ніяких. Навіть об'єктивно, при огляді лікаря, аускультативно і перкуторно змін немає ярко виражених, таких характерних для пневмонії. Це є вірусні пневмонії. Їх видно тільки рентгенологічно. І тільки рентгенологічно, приймаючи рентген-обстеження, можна поставити правильний діагноз, що це справді пневмонія. Причини пневмонії, якщо говорити про бактеріальні, може бути стрептокок пневмонія, може бути гемофіліус, інфлюенза типу Б і, звичайно, різні гострі респіраторні вірусні інфекції. Як же ж проявляється та пневмонія? Основними симптомами пневмонії це є підвищення температури тіла дитинки, це частий кашель, порушення загального самопочуття дитини, відмова від їжі та пиття, загальна слабкість і в'ялість, а також розвивається задишка або подовжений видих у дитинки. Основними діагностичними критеріями пневмонії також є зміни в загальному аналізі крові, зміни аускультативно, перкуторно, як при огляді лікаря, а також рентгенографії. Згідно до останніх досліджень, пневмонія не обов'язково, щоб підтвердити діагноз пневмонії, не обов'язково проводити рентгенологічне дослідження.
Але це тільки в тому випадку, якщо ми бачимо, що в неї бактеріальна етіологія, бачимо зміни аналізів крові, бачимо клініку і аускультативно бачимо зміни, то нам не обов'язково проводити рентген. Але якщо у нас є така ситуація, коли дитинки температура утримується протягом 3-4 діб, виникає кашель, порушення загального самопочуття, і ми не можемо, всі інші хвороби виключно лишається тільки робити, думка про те, робити рентгенографію органів грудної клітки чи не робити, звичайно робити, тому що буває вірусна пневмонія, яка не підтверджена аускультативно, тільки можливо підтверджується рентгенологічно. Коли у малюка з'являється кашель, це відразу звертає на себе увагу і вселяє в душу батьків занепокоєння. Але не можна не відзначити, що кашльовий рефлекс є в першу чергу пристосувальною реакцією по зволоженню слизової оболонки та видаленню всього небажаного із дихальних шляхів. Виходить, що поява кашлю – це добре. З іншого боку, кашлева реакція може бути проявом серйозних і навіть небезпечних захворювань. Ще такий невеликий меседж хотілося б донести про те, що часто батьки, коли дитинка тільки починає кашляти, думають, немає температури, все добре, тільки покашлює. Звичайно, використовують, біжуть в аптеку, використовують дуже багато, у нас арсенал є відхаркуючих препаратів. Ні в якому разі не використовувати самостійно без лікаря відхаркуючі препарати. Особливо у дітей у віці до 4 років. Взагалі, відхаркуючі препарати до 4 років категорично заборонені. У зв'язку із тим, що дитинка в такому віці ще недобре не вміє відкашляти ту мокроту. За рахунок того, що ми даємо відхаркуючий препарат, він сам же ж продукує мокроту, дитина не відкашлює. Якщо у нас була інфекція верхніх дихальних шляхів, ми призначаємо відхаркуючі препарати. Дитинка у віці до 4 років не має того кашльового рефлексу, не відкашлює ту мокроту. Внаслідок цього виникає таке різне ускладнення, як гострий обструктивний бронхіт, а також те, про що ми говоримо, є запалення легень, пневмонія. Основними такими такими короткими меседжами для лікування вдома кашлю, що можуть зробити батьки? Це, по-перше, зволожене повітря в кімнаті, часте провітрювання кімнати. Температура повітря у кімнаті має сягати не більше 20 градусів Цельсія, 17-20 градусів Цельсія. Часте промивання носика, гуляти на свіжому повітрі, не приймати ніякі відхаркуючі препарати без призначення лікаря. Навіть якщо інколи буває, що вам призначать відхаркуючі препарати, але ви бачите, що вам стає гірше, і можливо вам по віку, він показаний після 4 років, але у вас в кімнаті є сухе повітря, ви мало п'єте відхаркуючий препарат, кашель посилює, і стан дитини тільки погіршується, краще їй не вистачає від цього. При кашлі дуже важливо те, що має бути рясне пиття для дитини. Чим більше ми будемо вживати рідини, теплого пиття, то за рахунок цього мокрота буде більше розріджуватися, буде зволожувати кашель, і кашель буде відкашлювати. Не завжди буде обов'язкове призначення відхаркуючих препаратів. Інгаляції при сухому кашлі небулайзером – найефективніший метод сучасного лікування в домашніх умовах. Небулайзер, то є, колись ми його дуже сильно боялися, бо не знали, що таке, воно було якась новинка, введення, зараз дуже добре. Чим добрий небулайзер? Тому що небулайзер доносить діючу речовину безпосередньо в дихальні шляхи. Коли ми приймаємо відхаркуючі сиропи, чи інші сиропи, чи таблетки для кашлю різні відхаркуючі, також вони спочатку досмоктуються у шлунково-кишковому тракті, а потім вже починають діяти. Якщо ми використовуємо інгаляційну терапію, вона безпосередньо діє на дихальні шляхи. Є різні для небулайзерної терапії методи вдихання через спейсер, через мундштук чи через маску, залежно від того, куди ми хочемо, щоб та діюча речовина потрапила в верхні чи в нижні дихальні шляхи. Але ми маємо завжди пам'ятати про те, що для інгаляції використовуються тільки ті розчини, які в інструкції пише для небулайзерної терапії, для інгаляції. Не використовуємо ніякі сиропи, відвари чи настойки трав, мінеральні води і тому подібне. Використовуються для небулайзерної терапії тільки ті розчини, які призначені для інгаляції. Звичайно ж також, інгаляції також не можна без призначення лікаря використовувати, за виключенням сольових розчинів, які просто для зволоження. Тому що невідомо, як причини кашлю треба встановлює не мама чи тато, а встановлює лікар. Якщо вам оглянув лікар, визначив, що у вас там є, звичайно, певна якась причина, і призначає вам специфічне лікування чи лікування небулайзерною терапією. Звичайно, буває багато таких випадків, коли хворі звертаються тільки із скаргами на кашель, без підняття температури, без нічого. І можна дитинку на одній небулайзерній терапії вилікувати без прийому інших препаратів.
При різних видах кашлю використовуйте прості засоби, які допоможуть заспокоїти напад, велика кількість рідини та зволоження повітря. Вірусів в природі є безліч. Їх так не можеш порахувати, що їх 1, 2, 3, чи їх є 1000 чи 5, їх дуже багато. І є вірус один, він має свої підвиди і типи і тому подібне. Колись чому не хворіли, або всі говорять, напевно, не так часто не зверталися з тою допомогою, я так думаю, не так часто до статистики немає, бо тому що виживали найсильніші, був природній відбір, ніхто так колись не тому був не зацікавлений дуже сильно, щоб прям при будь-яких симптомах звертатися до лікаря. Вірусні інфекції у нас часто бувають, і батьки дуже кажуть, що у нас дитина там часто хворіє, вона там прийшла в садочок і дуже часто хворіє. Взагалі вважається, що дитина із ходом, коли вона починає ходити в садочок, або коли вона починає ходити в школу, настанням такого періоду холодів, осінньо-зимовий чи навіть ще інколи весняний, може вона хворіти за рік 10-15 разів. Вірусними інфекціями. І це не означає, що вірусна інфекція потребує прийому антибіотиків. Це не означає, що вірусна інфекція обов'язково призначати там відхаркуючі чи інші препарати. Для нас обов'язково це є зволоження повітря, часте провітрювання, свіжі прогулянки, рясне пиття, а далі все інше призначення тільки лікар визначає. Міжнародні дані показують, що нібито це вважається, якщо вже більше 10 разів вже, то буде часто хворіюча дитина. Але якщо за сезон вона перехворіла там 8, 9, 5 разів, це просто дитина мусить вибрати імунітет. Якщо ви постійно її тримали в одному ж середовищі, вона контактувала тільки мама, баба, тато і більше нікого не було. Інколи прийшли, погуляли на вулиці і не контактували ні з таких не було громадських місцях, то звідки вона мала мати той імунітет? Вона йде в нове середовище, в новий колектив, там де є свої віруси і свої бактерії. І, звичайно, кожен ж приходить з дому і своє все приносить. І для цього виробляється імунітет у дитинки, щоб він виробився, треба тим чи іншим вірусом перехворіти. Не всі віруси мають вакцинацію, від яких можна зробити вакцинацію. І, звичайно, найкращою профілактикою чи тої ж пневмонії, чи вірусних інфекцій є вакцинація. Тим більше в зв'язку з тим, що зараз починається пік грипу, і ми бачимо, що звернення в лікарню збільшується саме з високими температурами, особливо старших діток, то є загальна слабкість, вялість і сухий кашель. Бачимо, що той пік грипу починає збільшуватися. Не просто вірусних інфекцій, вже дійсно такі симптоми грипу проявляються. То зазвичай ми рекомендуємо своїм пацієнтам, що перед сезоном грипу хоча б до 2 тижнів до того сезону робити обов'язкову вакцинацію від грипу. Так же само діткам, які часто хворіють на отити, пневмонії, бронхіти. Ми кажемо, що причиною є той пневмокок найчастіше. Також є вакцина Провенар, яка використовується для профілактики пневмококової інфекції, щоб не викликало отити, пневмонії і бронхіти. Якщо дитина хворіє, там, наприклад, ви кажете 10 разів, але ви бачите, що у вас там є часті отити, бронхіти, пневмонії, то, звичайно, краще зробити вакцинацію по схемі проти пневмокока. І на цей рік ви перехворієте, наступний рік буде вже менше того, ніж може початися просто звичайно банальної ГРВІ, яка потім приєднається бактеріальна флора і вже буде бронхіт чи пневмонія. Наведені вище поради не можуть замінити професійну медичну консультацію. Тому при появі будь-яких перерахованих вище симптомів не займайтесь самолікуванням, а негайно звертайтесь до лікаря. Я ж бажаю вам бути завжди здоровими. При перших ознаках будь-якого захворювання звертайтесь до фахівця, не займайтесь самолікуванням. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі НТК. Не хворійте.